Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади Пол Винник відвідав Національну академію сухопутних військ у Львові. Зокрема, іноземна делегація побувала в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, де спостерігали за спільною підготовкою українських та канадських військових. Я мав можливість поспілкуватися з канадськими офіцерами, і вони вражені ентузіазмом українських військових, а також їх досвідом з участі в бойових діях. І хочу наголосити, що ми не лише навчаємо українців, а й так само вчимося у них. Від усього побаченого канадський командувач залишився задоволеним і зазначив, що і надалі готовий продовжувати цю тісну співпрацю. Я, як командувач сухопутних військ Канади, був дуже радий подивитися на ту чудову підготовку, яка здійснюється тут, і як український канадець був радий бачити цю співпрацю і те взаєморозуміння, яке ми маємо тут. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, військове телебачення.